Ну що, шановні телеглядачі, починається наш ранок, вже друга половина. І сьогодні ми не самі починаємо з Женєю, а вже будемо безпосередньо із гостем. Гость у нас Петро Валько, це бармен. Петро, вітаємо, по-перше, тебе з цим таким традиційним днем. Я думаю, успіхів тобі у твоїй праці, кращого відклику від клієнтів, ну і, звичайно, крутих коктейлей. Це найменше, що ми можемо побажати. Будемо з тобою знайомитись. Розкажи про себе трішки, скільки тобі років. Як давно почався займатися, чому почав хотів стати барменом, де вчився і так далі. Доброго дня ще раз. І вибачте, щоб переб'ю тебе, так. Чай будеш? Так. Добре, чай. Добре. Звуть мене Петро, сам я з Ужгорода, народився в Ужгороді. Мені 31 рік, так, вже 31. Почав працювати барменом, не пам'ятаю, вже на першому курсі навчання в університеті. 2005 рік, здається, в готелі «Закарпаття». У нас був, я працював офіціантом, мабуть, як і всі бармени, які починають. Спочатку офіціантом, потім сподобалось, як бармени працюють за барною стійкою, як у них літають бутилки, шейкера. Стало це цікаво, хотілося спробувати, вийшло, так уже і пішов працювати барменом. Як була перерва, там буквально пару років, вже пішов по спеціальності працювати, але мені щось не сподобалось. Це дуже рутинна робота, дуже сумно, ніякого драйву нема. Тут і повернувся, вирішив повернутися на барменське. Якби справу, так сказати. Наскільки я знаю, на бармена потрібно спочатку вивчитися, а потім, щоб стати кваліфікованим барменом, щоб по якимось закладам відомим їздити і так далі, показувати ці шоу, потрібно мати якийсь диплом. Ну, там я знаю, наприклад, один із найвідомих, який мені відомо, це диплом Бакарді. Ну, такого є всесвітня організація флейрингу. Ну, основа, да? Мистецтво барменів – це флейринг. Флейринг – це, якби, якщо дослівно перекласти, це рух по колу. Наприклад, у нас є знаряддя, це у нас рух по колу. Він ходить по колу, так, і все, і він не має зупинки, так. У цьому навчає, є всесвітня організація флейрингу, називається VFA. Вона знаходиться, центральний офіс в Лондоні, там основоположники, Ендрю Колінс його звуть. Ну, і у них є градація, як, знаєте, як в карате. Є різні пояси, там білий, жовтий, т.д. І тут дають шейкера. Шейкер білий, жовтий, зелений, синій, фіолетовий. Свого роду відзнака так, якась. Так. Ага. Тобто, ну, і ви їздите в якусь країну, можете поїхати, де є цей сертифікований центр, здати екзамен і ви отримаєте диплом. Так? Оце загальний, загально визнаний диплом. Навіть в цій школі Бакарді, вона знаходиться в Венгрії, якщо я не помиляюсь, так? Вони теж дають ці дипломи. Вони дають свій диплом і дають диплом всесвітнього зразка, ці VFA. У мене такого диплома нема. Мені було, не було часу мені поїхати, бо у нас в Україні ніде це не працювало. Потрібно було їхати найближче, це або Будапешт, або Польща. Це віза, це додаткові витрати, а роботи все одно є. Якби вже у нас місто невелике, Ужгород, я маю на увазі, вже себе зарекомендував, вже мене всі знають. І вже по роботі бачать, як я працюю, і вже мене візьмуть на роботу. Нема такої конкуренції, ажіотажу, що потрібно пред'явити диплом. Якщо це так би пішло. Дивись, зараз іде День Валентина. День всіх закоханих, всі звикли його святкувати. Не тільки там вдома десь, якийсь там ресторан, а всі звикли йти в клуб. Ось мене тут принарядили трішечки, таку зробити атмосферу більш-менш. На День Валентина які коктейлі в тому же закладі, де ти працюєш, або де ти працюєш, саме на увазі, так. Які коктейлі вибирають найбільше, скажімо так, закохані, якщо можна їх так назвати? Я зрозумів. Ну, працюю я в кращому закладі міста Ужгород, так в кращому. Ну, на дискотеці. Я там старший бармен. У нас на вечірках завжди, якщо дівчата замовляють коктейлі, або більшість це мужчини замовляють, пригощають своїх дам коктейлів, то вони завжди не говорять визначену назву, якусь назву, мені такий-такий коктейль, а щось дівчині. Професійний бармен вже робить коктейль, кисто слабенький, солодкий, невеликий, щоб дівчині сподобався. Бо якщо дівчині зробити, наприклад, той же самий Long Island, міцний такий мужський коктейль, то вона йому не сподобається. Так. І завжди це щось яскраве, або синє, або зелене. Це може бути Jungle Juice, Голуба Лагуна, Lover's Dream.
якісь яскраві коктейлі, так? І солодкі. Головне – це солодкі. Якщо дівчина, жінка не любить солодкі, вона заздалегідь попереджає, мені щось кисле і міцне. Я зрозумів. Є таке запитання, наприклад, від наших глядачів. Скільки, ну, як часто обновлюються назви коктейлів? Як часто придумуються якісь нові? Як, ну, там, сезонні коктейлі, можливо, так, ну, там, літом більш прохолоджуючі, я розумію. Ну, там, а якщо взяти весну, там, осінь і так далі? Ну, асортимент оновлюється в клубі сезонно, це зрозуміло, так? Коли є якісь ягоди, коли одні товари дешевші, ніж інші. Ну, ясно. Але асортимент коктейлів оновлюється, коли бармен кудись їде. Їде на змагання. Наприклад, ми завжди їздимо на змагання по всій Україні. Організовує Київська школа барменів змагання для заохочення. Бо ти туди їдеш, ти бачиш таких ж самих людей, як ти. Ти приїжджаєш додому, у тебе ентузіазму дуже багато. Дуже багато креативу привозиш додому в тих самих коктейлях, в тому ж самому стилі роботи. В тебе завжди є натхнення. Так, якщо ти не їздиш, то сидиш на одному місці, ніякої прогресу нема. Тобто, якщо щоб щось нове появилося, треба кудись поїхати і це привезти. Ага. Я зрозумів. А дивись, що більше обирають? Ну, алкогольні чи безалкогольні? Ну, це таке, ну, більш-менш таке загальне питання, зараз я його продовжу. Більше, звичайно, алкогольні в клубі. Угу. Дуже багато людей, які приходять в клуб і вони просто так не зможуть почати танцювати або з кимось заговорити. Ну, ясно. Потрібно в будь-якому випадку. Добре, яка різниця між алкогольним і безалкогольним? Ну, мається, ну, я тут різниця очевидна, але якщо по способу подачі цього коктейля? Ну, спосіб подачі може бути такий ж самий, як і в алкогольному. Угу. Тобто використовуються безалкогольні сиропи, угу. То не лікери, бо лікери – це вже напої алкогольні. Угу. Так? А вони по густоті, вони такі самі? Так, густина така ж сама, або навіть і більша, ніж в алкогольному напої. Ну, воно подається таким самим чином. Наприклад, одна з відомих марок сиропів – Монін. Так? Угу. Вони, у них спеціальні бутилки, схожі на ці, якими теж займаються, тренуються бармени, які виступають з ними. Вони є спонсорами, виступають спонсорами багатьох змагань, де можна використовувати тільки їхні бутилки, розумієте? Угу. Вони спеціально підлаштовуються під барменів, під цей тренд, під флейрінг, і роблять свої бутилки зручними для подачі коктейлів. Так що, якщо ви хочете побачити забаром щось яскраво неймовірне, ви можете замовити і безалкогольний коктейль, і вам зроблять його гарно. Угу. Є така практика в клубах, називається бармен-шоу. Ось, розкажи про це. Ну, оскільки я, ну, я також деякій, ну, в мірі працюю в такій сфері, ось я бачу на барній стійці, там, наприклад, наливають купу алкоголя, там або різного, або одинакового, самбука на стіл підпалюють і ось таке от. Які види бармен-шоу бувають взагалі і для чого вони робляться? Ну, це все, що ви кажете, підпалюється самбука, тим якісь я бачив, да? Mm. Це ж сам, та ж сам приходить з тим, якщо ви кудись їздите. Ви кудись їздите, ділитесь досвідом, буваєте в різних клубах і привозите з собою додому різні напої, так? Ця група коктейлів називається екстрім. Тобто всюди, де задіяний вогонь, піротехніка, якесь яскраве шоу, це вже все екстрім. Є багато дуже таких коктейлів, і їх я би радив робити тільки професіональним барменам, які не спалять людині там обличчя. Бо так само цю ж банальну самбуку можна переливати не в бокал подачі, а одразу в рот клієнта. Так? І це повинен робити професіональний бармен, тому що він може рука дернутись, або хтось подути, або вітер, да, і вже не обличчя. А це так, все загорілося. Да? Навіть секунди досить, щоб шкіра вже вкрилась покирцями. Так? Ну, і це потрібно робити відповідально. Навіть в тому, що якщо ви навіть доливаєте абсент, так, самий горючий у нас алкогольний напій абсент, якщо ви доливаєте вже в горючий коктейль, то спочатку виштовхуються гази, а вони горючі, і може спалахнути все. Тобто є багато різних нюансів. Це навіть небезпечно більше. Бармен-шоу, так. Бармен-шоу зазвичай відбувається з елементами піротехніки. Так? Підпалюються бутилки зі спіртом, випльовується полум'я огня із роту. Це бріз називається. Так? Угу. У нас, ну, наприклад, у нас на роботі, в нашому найкращому клубі «Южор», ми це кожен вечір практикуємо. Бо це цікаво, і гостям цікаво, і нам цікаво провести час. У нас, якби,
У нас в нашому клубі дві барстійки. Одна працює більше на зал, на видачу, на обслуговування столиків, а наша барстійка – шоу-барстійка. Так, вона знаходиться біля діджейської, там більшість людей, там нема стульчиків за баром, це характерна ознака хорошого клубу, коли нема стульчиків за баром біля танцполу, щоб люди не просто сиділи, собі розмовляли, а щоб вони танцювали, щоб не було бажання присісти і відпочити. Бо так ти присядеш відпочити, будеш весь вечір відпочивати. Ну, ми вилазимо на бар, ми підпалюємо бар, ми використовуємо піротехніку, але це все відповідально. Ясно. Правда чи ні те, що бармени пробують майже кожен коктейль, який зробили? Це обов'язкова умова спробувати кожен коктейль, тому що ти можеш за того, що ти швидко робиш, що щось забути, ти його куштуєш і вже розумієш, що він такий смак чи не такий. Не смачний чи не смачний. Він може бути тобі не смачний, але ти повинен знати, який його смак. Я зрозумів. Я до чого веду? Наприклад, кожен раз, ну, роблячи коктейлі, а коктейлі багато клубів роблять, чи не буває вже таке, що ти вже десь на середині дискотеки або там вже на середині вечірки, там вже все, вже не хочеш навіть пробувати. Ні, ну ти куштуєш коктейль буквально ну, там, я розумію, грам. Так. Але ну, якщо ти просиш вже за перемішування смаків, тобто кожен коктейль якийсь унікальний смак має по-своєму, а тут ти вже навіть не відчуваєш. Ну, бармен, я би так сказав, професійно вже розвинуті рецептор, так, він вже розрізнить. Так, і основний фактор він оцінить міцність. Це як водичка, то ні. Підказують мені, що бармен це робота, на якій офіційно можна пити. Так, офіційно можна пити. Ще одне мене цікавить. Кажуть, що люди, які приходять там, наприклад, ну самотні, приходять і, як в народі кажуть, присідають на вухо бармену. Було з тобою такі ситуації, що ти підтримував людину там в розмові, щось їй там бентежить, ти розказуєш, там наливаєш, знаєш, як в фільмах отакого плану? Ну це ну таке було, але не в клубі, так сказати. Бо в клубі голосно грає музика, і там мало таких людей, які хочуть поговорити, так. Я працював вже в багатьох містах, і в багатьох місцях, і в багатьох містах України, так. Впрацював і вдень, і вночі, і зранку. Є такі люди, які просто приходять там, за барсійку присісти, випити пива. Якщо він бачить, що ти адекватний, так, ти говориш якісь адекватні речі, що ти орієнтуєшся в своїй роботі, вони тебе щось питають поради і зав'язується розмова. Ну, і віддячують в кінці. Так. Заговорили за коктейлі. Твій улюблений коктейль? Можливо, власний, коктейль. Я не знаю. Ну, улюблений коктейль – це Бронкс, Водтагел, Авіація. Я люблю стронги, так, де небагато наповнювача, соку або коли, або водички, де є сам міцний коктейль. Бо я вважаю, що якщо, наприклад, пити великий коктейль, де багато наповнювача сока, то ти не контролюєш цю грань, коли ти вже п'яний, да? І коли тобі вже досить. Якщо ти п'єш чистий алкоголь, ти чувствуєш, відчуваєш, що вже п'яний, і значить тобі вже досить, тобі вже не буде гірше. А коли ти випив багато розбавленого алкоголя, ти ще не відчуваєш, що тобі досить, але тобі вже досить. І ти вип'єш ще більше, тобі вже буде погано. Твій власний коктейль є вироблений? Так, є екстрім. Такий коктейль екстремальний. Мужський, я би так сказав, стронг. Я його не раджу пити людям, які вже на підпитку прийшли. Такі для початку якраз хватає. Ви випити його і через 10 хвилин. Склад його. Склад його входить, він називається Zombie Bite Special. Склад його шампанське, самбука, абсент, бейліс. В таких пропорціях, да, і він. Я люблю такі коктейлі, які роблять не просто зробив і видав, а якийсь є, як сказати, процес, да, цікавий процес, щоб людині було цікаво. Це вистраюється башня із бокалів, да, є три бокала, лється горяча самбука на ці бокали, воно все горить, і людині аж страшно пити, але воно п'є. І саме цей процес заохочує пити. Так? Це шот чи це такий ну, справжній коктейль? Це лонг і шот. Лонг і шот, ага. Це суміш коктейлів. Ага, я зрозумів. Якщо просто хтось буде бачити збоку, щоб п'є такий, ого, я ж не гірше, давай. Я зрозумів. Сьогодні ти прийшов не з пустими руками. Я так зрозумів, сьогодні алкогольних напоїв у нас не буде. Ну, так сьогодні ж ранок. Ні, ну так з понеділка важко починати, як кажуть. Що сьогодні буде в шоу? Ну, сьогодні ти щось хочеш показати? Ми хотіли, да, показати. Я хотів приїхати з моїм напарником, він працює зі мною забаром. Він сам приїхав із міста Суми, я запускав в клубі своєму проект. Так називаємо мене, ну як я сказав, я багато їздив по Україні. У мене є багато дуже знайомих барменів професійних, які займаються професійно цією справою. Я вирішив запрошувати до себе за бар,
барменів із інших міст, щоб вони працювали зі мною. Я думаю, чому запрошують діджеїв в клуб, а барменів не можна запросити. Отак у мене 3 місяці їздили зі всієї України бармени. Приїхав Паша із Сум і вирішив залишитись, бо йому сподобалося. Але ми сьогодні, на жаль, блін, Паша. Ну нічого, Паші передаємо великий привіт. Нашим телеглядачам ще раз нагадаю про те, що в нас в гостях бармен Петро Валько. Зараз нам розкажуть, що буде творитися тут. Можливо, деякі такі прийоми, як бармен робить саме на забар. Нам покажуть, ну а після того ми обов'язково повернемось, бо зараз будемо знайомитись взагалі, хто такий ще раз бармен. Для тих, хто зараз пропустив нашу розмову, ми так коротко доведемо до вас то у сюжеті, хто такий бармен. Ну і після того вже повернемось безпосередньо в ефір і Петро нам вже покаже, що і як має бути. Ну що ж, ми продовжуємо. Як зараз ще одне запитання гостю, і обов'язково почнемо, почнуть там показувати, я не знаю, як це елементи якісь, так. Це вже не буде повноцінне таке бармен-шоу. Не вистачить часу, скажімо так. Ось, що найважче робити? Найважче робити, якісь елементи? Дивіться, флеринг поділяється на показовий і на робочий. Тобто робочий флеринг у нас це такий флеринг, який використовується під час роботи із бутилками, наповненими рідиною. Ну, на нашому випадку це алкоголь, тому це робочий флеринг. Вона в такому випадку бутилка не повинна крутитись, тому що якщо вона буде крутитись, то вона все розіллється. Тут такі рухи, які не передбачують її крутіння, різке. Так? От воно може крутиться так. О, бачите? Воно. Тобто і розбилось, може... так? Ага. Наша бутилка це пластик. Так. І є показовий флеринг, в який набирається тільки 30 грам води, і бутилка вже крутиться. Бачите, вона в різну сторону крутиться, воно підбивається. Все, і ми вже не боїмося, що вона розольється. Так? Я зрозумів. У нас є шейкер, який все наливається, так? Він теж може в різні сторони. Оп-оп. І все це є визначені назви. Тобто, якщо ви цьому вчитесь, вас вчать не от зроби так, от зроби так. Є визначені назви. Оце, наприклад, це у нас називається Shadow Pass, це Behind the Back. Все по-англійськи, бо це сертифікація у нас європейська, так, і всі назви йдуть по-англійськи. Ага, я зрозумів. Дивись, зараз ти покажеш декілька елементів, я так розумію, що показово. Ось і після, ну я би так попросив тебе, ну ти б там показав або перед тим, або після, ну щоб ти сказав, як це називається, для чого воно робиться, для яких коктейлів і так далі. Так буде краще, так? Так. Ну, думаю, можеш починати, але обов'язково, напевно, ззаді заберу ті чашечки. Ні, не впаде. Добре. Ну, все, тоді дивимося. У нас, наприклад, робочий флеринг, бутилка летить назад, береться шейкер, перекручується. Дивіться, бачите, бутилка не крутиться, так? Вона... Оп. Так. Вона завжди в одному майже місці, так? І ми знаємо, що вона не перельється. Тук. Вас не зрівнювали з жонглерами? Бачите? Там, ну так, так. Все, ми налили, рідина не перевернулась, вилили. Оце це вже наш робочий флеринг. У показовому флерингі вже бутилка, вона крутиться. Так. Гіп. Оп. Ух ти. Бачите? Так, це вже все у нас. Я зрозумів. Є варіації із 2 шейкерами. Коли робляться варіації такі з шейкерами? Коли є вже надалиті 2 рядини туди і вже потім де змішування їх? Замовлено, наприклад, 2 коктейлі. Так? Ага. Ви тоді берете 2 шейкера і вже там вже є визначені заготовки, з якими ви працюєте. Скільки вчитися такої майстерності? Дивіться. Це яка координація? Я, наприклад, я з 2 яблуками навіть десь пробував там жонглювати, мені не виходить навіть з пластиком. Вчитися завжди, я би хотів сказати, легше вчитися, коли тебе хтось вчить. Тобто в тебе немає цього часу, від якого ти йдеш сам по помилкам і розумієш свою помилку і починаєш робити правильно. Легше, коли є хтось, хто побачить цю помилку і одразу тобі вкаже на неї. От в мене не було можливості нікуди поїхати вчитися. Я чисто, як я сказав, що я в Закарпатті працював офіціантом, тоді приїхав бармен з Києва,
і взяв в оренду це приміщення і зробив коктейль-терасу. Це одна з перших коктейль-терас була в Ужгороді. І він стояв за баром, він починав жонглювати. Для мене це був тоді жонгляш. Ну, і я почав у нього питатись, ну, він мене дивиться, такий, ти офіціант, або хто, що ти мене питаєш, такий, все, уйди. Ну, я потрішки-потрішки починав це все пробувати, і в мене дуже багато часу, у мене буквально рік чи два йшло тільки на те, щоб я щось бази навчився. Потім всякі відео, оці ж самі змагання, ти їдеш, питаєшся, і сам починаєш це все пробувати. Але я так нікуди і не поїхав вчитися. Якщо б я поїхав, навірно, би вже... Не знаю, що для барменів є кращою мотивацією? Краща мотивація – це, мені здається, ну не знаю. Ну, наприклад, дивись, ті, хто танцюють ну, в хіп-хопі, нехай буде брейк-данстер, ті, хто танцюють брейк-данс, у них є мрія там, потрапити на Red Bull B1. Ну, самі визначні змагання. Так. Так, ось, наприклад, ті, хто пишуть там, музику, скретчать і так далі, так само Red Bull, там, скретч, ну, є ці такі змагання. Ну, в флеєрі найпрестижніше змагання – це Roadhouse флеєр контест, так? Він теж проходить, як я сказав, що атестація проходить як, ну, як в карате, так? Є різні кольори шейкерів. А, от, наприклад, змагання – це Roadhouse флеєр, вони проходять як Формула-1, так? Є змагання впродовж цілого року, вони, які їздять бармени, получають якісь очки, ці очки додаються, їх допускають до кінцевого змагання. Знаєш, як в формулі? В формулі ж теж в різних містах, вони очки заробляють по чуть-чуть, і в загальному цьому підсумку виходять в фінал, так? Так само і в біфлері. Це складно, це дуже складно. Це дуже зараз, це дуже поширена зараз культура. Дуже багато зараз людей реально займаються, але не в нас в Ужгороді. У нас в Ужгороді є троє людей. Один мій напарник, з яким ми це все починали, звуть його Вася. Привіт, Вася. Працює теж в одному з найкращих клубів Ужгорода, але не в моєму найкращому. Я зрозумів. От за це хотів питати. 21 століття, з 2010 року, відомо, там в соцмережах почали вискакувати різного роду там такі, якби тексти. Типу, зараз у мене півкласа фотографів, діджеїв, потім там якихось каратістів і так далі. Скільки є барменів реально зараз? Ну, ось, чи є наплив, от я хочу стати, так само, як і ти, наприклад, по твоєму шляху, так? От ти побачив, ти захотів, ти це зробив. Скільки зараз є таких людей, наприклад, які, можливо, до тебе підходять і питають, от, навчи мене. Я вас, мабуть, роздивую, але от для вас цей флеринг – це щось нове, але реально він вже відходить на другий план. Це вже не тренд. І чому? Зараз вже на перший план приходить класична міксологія. Тобто, наприклад, в великих містах вже не здивуєш людину флерінгом. Її потрібно здивувати бережним підходом до приготування коктейлю. Наприклад, бармен в рубашці, в жилетці, в бабочці, із нарукавниками. Він робить коктейль не в такій шейкері, а вже в гарні, в якісь вирізані, із амплітудними рухами, без всяких перекидів, все гарно і спокійно, розумієте? От якби для нас, як все сюди до нас приходить з запізненням, так? Для вас здається, це новинка, а реально, ну, це наприклад, на мою думку, я думаю, що флеєрінг – це набагато краще, знаєш, це більше якось, я не знаю, чи можна так сказати, дикіше, але воно видовищніше, воно заставляє тебе задуматися, наскільки це важка робота. Ну, але, знаєш, як ті рекламі з пива, коли він там обрізає пінку ножем, ось такого плану, це мені щось нагадує, те, що ти мені сказав. Ось, ще одне питання, як ти ставишся до таких масових коктейлів? Ну, знаєш, там, наприклад, сьогодні там вечірка в клубі, сьогодні в нас буде один коктейль, нехай буде мохіто, ми сьогодні робимо 5 літрів. От як ти ставишся до такого роду? Ну, це вони називаються пунші цього роду. Це хороший варіант для того, щоб пригостити гостей клубу. Наприклад, зробити, удешевити приготування коктейлю і його собівартість для клубу, але зробити приємне гостям. Він буде смачний, його будуть пити не 500 грам літр, а коштують там 100 грам, але кожний, так? І на це клуб затратить менше грошей, і всі будуть раді. Ну, я для цього ставлю досить. Я зрозумів. І дивись, таке передостаннє запитання. Зараз день Святого Валентина наступає, 14 лютого.
чим може, я не знаю, як це правильно, чи це жінка має дивувати, чи дівчина, там, чоловіка або там, просто хлопця. Який коктейль ти порадиш, наприклад, щоб чоловік зробив в своїй жінці або дівчині коктейль? Ось вона там приходить, там, він там, от тобі рози, от тобі сердечки, ось такі, от, там, такого плану. І він приготував коктейль. Що би ти порадив? Ну, якийсь там рецепт нашим телеглядачам. Щоб він зробив це вдома? Так. Чи замовив? Так, щоб він вдома зробив. Що можна таке з підручних, але, можливо, ну, недорогих мається на увазі, що зараз так компенсувати таку ситуацію в Україні? Я би порадив, мабуть, твіст на Джеймс Бонд. Взяти мартіні, 50 грам мартіні, 50 грам горілки, додати сиропу Passion Fruit, моніна. Угу. Саме моніна, бо він дуже це солодкий. Це персиковий, так? Ні, Passion Fruit – це маракуя. А, маракуя. Добавити угу. цей сироп і взбити в шейкері. Ну, або в шейкері в домашніх умовах лід можна приготувати, я так думаю, так? І я думаю, що чоловік його, поки так. буде чекати свою жінку, там мандражуючи, знаєш, так, може стояти в шейкері, мандрести так руками. Він буде без наповнювача, він буде міцний, але солодкий. І, здається, жінці це сподобається. А я досить, до речі, часто чую, що ось мартіні розбавляють із горілкою. Чому так? Ну, вроді би два алкоголя ще... сильні, так. типу, ну я розумію, мартіні це якби до вин... більше до винних якихось там відноситься, а горілка це все-таки горілка. Ну як це можна поєднувати? Це весь цей тренд пішов, мені здається, з телебачення. Він тому цей коктейль називається Джеймс Бонд, тому що його завжди пив в кожній серії його пив Джеймс Бонд. Я думаю, де я таке бачу? Таке взагалі враження, що в американських фільмах всі курять і всі п'ють. Вони більше п'ють, ніж якщо ми збиралися, от молоді хлопці, подивитися якийсь то фільм, і ми пили. Ну, понятна річ, ми пили. То в фільмі частіше пили, ніж ми, розумієте? Кожні 10 хвилин давайте вип'ємо. Давайте або вип'ємо пиво, або вип'ємо все. І Джеймс Бонд не виняток. Джеймс Бонд, я не знаю, кожні 10 хвилин змішував собі коктейлі. Він його перемішував, але не взболтував. Він ще деколи наголошував на цьому фільмі. Або коли замовляв офіціанта, він казав мені перемішати, а не взболтувати. А, так, це відома фраза. Так. Добре, шановні телеглядачі, запам'ятайте коктейль. Мартіні, горілка, лікер із маракуї. Так, лікер із маракуї і що там? Що? Все. А, і все. Так, все. Три компоненти, які ви можете зробити для своєї коханої половинки. І, звичайно, не відпускаємо тебе без побажань нашим телеглядачам. Бажаю вам пити і не п'яніти, щоб вам ніколи не було погано. А для цього треба пити з розумом. Будьте відповідальними. Ось так, таке побажання, лаконічне і так далі. Ну, я від себе, напевно, трішки скажу. Так, знаєш, є така фраза після того, як повертаєшся з вечірки, я хотів, прийшов на вечірку, хотів напитися, а виявилося, що протверезів. Є така фраза. Дякуємо тобі гарно, ще раз тебе вітаємо з твоїм професійним святом. Бажаємо тобі творчих натхнень, крутих коктейлів, ну і, звичайно, дуже таких чудових дівчат. Біля того, щоб замовили тебе якісь чудові коктейлі. Будемо продовжувати музранок на черзі про Arctic Monkeys. Всі, хто не знає, що це за гурт, обов'язково дізнаєтесь з наступного сюжету. Ну, а ми прощаємося з гостем, але не з вами. Повернемося одразу після сюжету вже з Євгеном.